Велике сімейне свято на базі православного сімейного центру «Журавушка» – завжди довгоочікувана подія. І цього разу організатори постаралися, аби воно було ще цікавішим. Гостей нашего праздника ждут очень интересные игровые точки, творческие мастерские, интерактивная танцевальная игровая программа «Семейный бум», детское игровое кафе «Понарошкино». И мы благодарны трудовому коллективу шахтоуправления за внимательное отношение к подрастающему поколению, к семейным ценностям и укреплению семьи. На початку свята у молитві усі попросили у святих Петра і Февронії заступництва для своїх сімей. Сімейна життя – це подвиг. Подвиг, который должны нести два человека, преодолевая проблемы, сложности, учиться любить друг друга, терпеть, прощать. Просто так семейное счастье оно не приходит. Оно приходит только тогда, когда люди к нему стремятся, когда люди его ищут. Когда мы говорим о укреплении семейных ценностей, то мы должны показать красоту, красоту семьи, красоту семейных отношений. И это все происходит в нашем семейном центре. Существует очень много кружков, очень много направлений деятельности, когда обхватывается вся семья. И старшее поколение, и мамы, и папы, и дети, и подростки. То есть мы со всеми работаем. На гостей свята чекала цікава концертно-інтерактивна програма «Сімейний бум». Дітлахи малювали портрети матусь на повітряних кульках. Бабусі з внуками танцювали танго. Сім'ї змагались в умінні розгадувати загадки, в спритності і швидкості. Найактивніші учасники отримали подарунки від благодійного фонду «Надія». А кільком родинам вручили ще й ікони святих Петра і Февронії. Свято супроводжувалось цікавими творчими номерами. А на подвір'ї православного центру працювали станції з різними конкурсами, майстер-класами і гральними майданчиками. Анастасія з донечкою Ульяною вправно орудували ножицями, вирізаючи машину та тигра. Карту желаний ми рисуємо, вибираємо із журналу, вирізаємо те, що хотілося б нам в майбутньому мати. А поруч на станції театральній проходила лялькова постановка «Казки Колобок». Цілими родинами учасники свята малювали малюнки на склі. Восьмирічна Вероніка завітала сюди разом з татом і сестричкою. Я нарисувала з моєю сестрою, куди ми поїдемо літом на морі і де ми будемо купатися. На двох інших станціях батьки з дітьми виконували різні веселі завдання. Дівчатки, поставила останню ленточку. Дівчатки, швидше. Дмитро разом з донечкою Євою розмальовували дерев'яні іграшки-свистульки в сусідній майстерні. Ми робили свистульку. Це хто? Лисичка. Лисичка у нас, да. Мені дуже подобається. Конкурси, там, поделочки делать. Мне очень нравится. Я как раз люблю такое. Участвовали в конкурсе, да? Для пап, выиграли, да, сладкий приз. Вот. Дітлахи розважались на спортивному майданчику, замовляли аквагрим в усаті-смугасті, фотографувались у фотозонах і смакували солодощі в кафе в кругу сім'ї та Понарошкіне. Здравствуйте, у нас кафе «Понарошкино», в котором родители становятся снова детьми, а дети становятся взрослыми. Ты, например, у нас теперь будешь папа. Давайте. Кожна дитина на одній із станцій виготовила собі браслет, на якому потім робили відмітки про проходження конкурсів. Ті, хто справився з цим успішно і мав повний браслет, потім отримував морозиво. Бажаючі могли стати й учасниками благодійної акції. Мы приглашаем всех принять участие в сборе средств для гладкого Матвея. Ему 4 года. Он нуждается в слухопротезировании. Протез стоит 900 тысяч гривен. Сумма немалая, но ведь и нас тоже много. У Бога нет других рук, кроме наших с вами. Поэтому я призываю всех объединиться и помочь Матвею услышать звуки этого мира. В памяти детей и дорослых свято залишить чимало гарних спогадів. Мы поучаствовали в конкурсе, вот, отгадывали. Называли машины разные, выиграли подарочек, все очень хорошо, все очень весело. Мы из другого города, но у вас очень интересно организовано, для детей очень весело. Тебе понравилось? Да, прекрасный конкурс, прекрасный праздник, очень эмоции положительные. Мы пришли с нашими сыночками, впечатления очень хорошие, почаще бы таких праздников в нашем городе.
Мы даже не знали, что есть такой праздник, День семьи. Теперь будем знать, типа, будем ходить посещать. Мы побывали уже на всех станциях, обменяли на мороженое, дети довольны и вообще очень приятно, конечно. Мне больше всего понравилось, когда нам рисовали лица, когда мы ловили рыбу, когда там еще что делали, а свистки делали. Мне понравились все станции, мне запомнится этот праздник навсегда. На цьому робота зі збереження сімейних цінностей шахтоуправління Покровська і його структурних підрозділів не закінчується. На бажаючих зробити свої родини дружнішими тут чекають у будь-яку пору року.